Еміна Джапарова, перша заступниця міністра закордонних справ України, доєднується до нашого ефіру. З нею якраз і обговоримо ось цю зустріч, яка відбулася напередодні. Вітання, доброго дня. Доброго дня, колеги. Так, ну попросимо, очевидно, про таке резюме, такий підсумок того, що відбулося напередодні, ось ця зустріч, тому що дійсно був спільний брифінг. Є певне таке медійне тло навколо цього, але в цілому там найважливіша новина візиту Жозепа Бореля до України. Вона яка? Це не просто візит Джозепа Бореля як верховного представника ЄС у справах закордонних справ і безпеки, і політики безпеки. Це зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу в Україні вперше в історії. Це означає, що ми наблизились до Європейського Союзу вже, ну, фактично фізично. І як міністр Кулеба на прес-конференції сказав, це наближає євроінтеграційний процес України. І це дуже символічна зустріч. Що важливо, на порядку денному цієї зустрічі були не тільки збільшення обороноздатності України, допомога Україні. Це і ряд реформ, і санкційні пакети, і реагування на російську агресію, і, скажімо, питання українського руху з точки зору реформ. Тому що, як ви знаєте, і як тільки що і Жозеп Борель, і Дмитро Кулеба сказав, немає питання часткового членства або будь-яких інших форматів, окрім повноцінного членства. Що зараз? Зараз Україна виконує активно домашнє завдання. Це фактично виконання рекомендацій Європейської комісії. Мова йде про 7 рекомендацій, там 5 плюс 2. Фактично дві рекомендації, судова реформа та медіа, вони були в проміжковому звіті. І фактично ми сьогодні десь ближчими місяцями чекаємо на оцінку Європейської комісії того, як Україна виконала ці реформи. Після цього можна вже починати перемовини про вступ. Дати не буду озвучувати, тому що на сьогодні там є різні там, да, можливості, і кінець року, і початок наступного року. Скажу одне, що перспектива в нас не просто видима, а вона як ніколи близька, і зустріч міністрів закордонних справ ЄС в Києві – це чергове тому підтвердження. Була заява від Анелени Бербок про те, про Євросоюз від Лісабона до Луганська. Кілька десят років тому була заява про від Лісабона до Владивостока, але зараз скоротився ЄС. Як ви розцініте ось таку заяву? Наскільки вона символічна? Анна-Лена Бербок – людина, міністерка закордонних справ, яка йде попри кон'юнктуру іноді з цієї країни Німеччини, яка дуже публічно підтримує Україну, яка неодноразово була в Києві від Краматорську до інших частин нашої країни. І мені здається, що вона вже засвідчила те, що активно підтримує і євроінтеграційний рух України, і, в принципі, всю ту допомогу, яку ми очікуємо від більшості наших європейських держав. Що, до речі, от в контексті попереднього запитання і в контексті, скажімо, наших європейських справ і зустрічі міністрів закордонних справ, що Європейський Союз приєднався до Вільнюської декларації, це гарантії безпеки G7, які ми мали влітку. І це означає, що питання гарантії безпеки – це теж на сьогодні порядок денної розмови міністрів закордонних справ, в тому числі Німеччини. Тому я вважаю, що в нас достатньо позитивна перспектива тут з усіх точок зору, і б просила наших експертів, які іноді теж от шукають зраду в різних форматах, теж чіткіше усвідомлювати важливість тих чи інших заходів, тих чи інших меседжів і слів наших партнерів. Ще одна річ – це деокупація України, яка теж розглядається і в контексті дипломатичному, ну, бо ми розуміємо, що те, що відбувається на фронті, воно напряму пов'язано із зовнішньою оцінкою, зовнішнім розумінням і підтримкою та України. І от ну, Луганськ, він був згаданий, але деокупація Кримського півострову і все, що пов'язано із цим, чи є якийсь спеціальний сигнал, чи пролунав він напередодні, тому що дійсно це представництво багатьох країн Євросоюзу. І це вперше, коли ось таке товариство зібралося в такому форматі поза межами ЄС. Ну, то я припускаю, що окремою згадкою міг проходити Крим. Темою Криму я займаюсь з дня, коли виїхала з півострова. І фактично задачею України сьогодні, в тому числі міністр закордонних справ і, в принципі, лідерства нашої країни, це повна деокупація, відновлення справедливості і відновлення України в межах її кордонів 91-го року. Що важливо? Тому що ви знаєте, що ми 3 роки тому назад створили безпрецедентний формат, якого немає в світі ніде. Жодні окуповані території не присвячені окремі платформи, окремі координаційні механізми. Ми створили Кримську платформу.
Президент Зеленський ініціював цей формат, і на сьогодні він об'єднує 63 країни і міжнародні організації, попри весь той скепсис, який ми мали 3 роки тому назад, коли всі запевняли нас, що крім балтійських лідерів, ми нікого не матимемо навколо звільнення Криму, я маю на увазі позиції цих держав. Але сьогодні, як на мене, головне, чого ми спромоглись досягти в світі, це переконати, що не може бути торгів навколо Криму. Тому що Крим, от як завжди, знаєте, він наче був якоюсь священною коровою, до якої ніхто не хотів наближатись. От є якби трек перемовин окремо, гарантії безпеки Україні окремо від Криму. Але Україна неодноразово на всіх можливих майданчиках наголошувала, не може бути такого, як само частковим вступом в ЄС. Це так само нісенітниця казати, що Крим наче якийсь окремий формат. От ми будемо говорити про гарантії безпеки і звільнення українських територій, а Крим окремо – ні. І от Кримська платформа, її головна задача і стратегічна мета була довести всім нашим партнерам, що Україна сама визначає шлях боротьби і, в принципі, нещодавні сигнали від пана Блінкена, американських лідерів та деяких європейських лідерів про те, що всі погодились з тим, що Україна сама визначить формат деокупації. Чому важлива Кримська платформа? Вона має багато вимірів. Останні саміт, які ми провели 23 серпня тут в Києві, був в гібридному форматі, як я наголосила, 64 країни міжнародні організації. У нас є ряд нових держав, які приєднались: Тимор-Лешті, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати, Дунайська комісія, Всесвітня туристична організація. Тобто цей шлях ми продовжуємо з точки зору збільшення географії, як визначив нам президент як пріоритет, і того, що країни будуть підтверджувати той шлях України, який вона сама обере. Також є парламентський вимір. 24 жовтня в нас в Празі буде другий саміт парламентського виміру Кримської платформи. На сьогодні вже є більше 50 підтверджень на рівні спікерів, на рівні віце-спікерів. Це теж буде додатковий майданчик просування, от якби не тільки того, що ми інформуємо наших партнерів, яка ситуація в Криму, які це умови окупації, бо їх це ж треба теж відчувати. Але і також Україна ділиться тим розумінням, яке буде майбутнє. От, наприклад, цього року ми вперше говорили про відновлення. І, як на мене, це була дуже важлива ініціатива президента спрямувати зусилля світу вже на майбутнє. Не просто говорити, що та є виклик окупації, є виклик вигнання Росії з наших територій, але і в тому числі є майбутнє. І Україна це майбутнє бачить так, з точки зору захисту громадян, з точки зору правової системи, яка буде формуватись в Криму, з точки зору захисту корінних народів і так далі, і так далі. Тому з Кримом, як на мене, підсумовуючи, світ усвідомив, що немає торгів навколо Криму, і що будь-які перемовини і розмови про гарантії безпеки без Криму неможливі. І що формула Зеленського, вона є також є чітким якби транслятором того, що має бути справедливий і тривалий мир, а без Криму цього неможливо. Еміна Джапарова, дякуємо. Нагадаю, перша заступниця міністра закордонних справ України, про візит, який відбувся напередодні, і про дійсно ось цей такий безпрецедентний захід, коли дійсно вперше представники або очільники, коректніше сказати, міністерств закордонних справ країн Євросоюзу збиралися в цьому форматі поза межами самого Євросоюзу.